Вітаю вас на своєму каналі. Вирішив я попиляти дровцята цією електропилочкою, і у нас з'явилась така проблема. Як ми чуємо, з-під щоток йдуть іскри і пилка вмикається через раз. Все, із пилочки пішов димок. І, мабуть, двигуну гаман. Ну що ж, давайте будемо розбирати і ремонтувати. Хоча зараз подивимося, наскільки все там плачевно. Ну, якщо пішов дим, то це хорошого нічого нам не світить. Так, розбираємо пилочку. Нам потрібно відсоєдинити редуктор від електродвигуна. А щоб до нього добратися, потрібно зняти цю кришечку. Підмоємо це пішинкою. Так. Першу чергу витягнемо щотки. Щоткам гаман під заміну. Тут щітка трохи кращому стані, але все одно вже стерта. Так, відкручуємо електродвигун від редуктора. Так, ми викрутили всі болтики і відсоєдиняємо. Так, потрібно відключити провода, які йдуть до мікрика. Опа, один проводок і другий. Так, редуктор в сторону. Ай, блін, кіт, ну тікай отсюда, пожалуйста. Больно ж, наверно. Так, якорю гаман. Як ми бачимо, поплавилось, почорніло. Тут та все, під заміну. І подивимося на обмоточку. Тут також навіть проводок ось якийсь одірвало. Обмотка підплавилась, ізоляція підгоріла. Також під заміну. Це дуже печально. І так, зараз подивимося в інтернеті, скільки буде коштувати нова така пилочка. І скільки будуть коштувати на неї запчастини. Потім будемо вирішувати, чи є доцільність ремонту цієї електропилочки. Ну що ж, я покопався трішки в інтернеті, і що я можу сказати. Нова така пилочка коштує в межах 1800 гривень.
А якщо брати по запчастинах, то якор у нас обійдеться у 500 гривень новенький. І обмоточка 400 гривень. Ну і плюс комплект щіточок 25 гривень. Того в сумі 925 гривень. Думаю, доцільно буде купити запчастини до неї, якор і обмоточку і щоточки, оскільки редуктор тут просто в відмінному стані. Шестеренка абсолютно ціла, ніяких люфтів, все нормально. Тому смисла немає купляти нову пилочку. Будемо ремонтувати цю. Ну що ж, замовляємо запчастини і чекаємо, коли вони прийдуть, потім продовжимо ремонт. І так, продовжуємо ремонт нашої пилочки. Прийшли сьогодні запчастини. Давайте зараз відкриємо посилочку і подивимося, що вони нам прислали. Так, у нас тут, це я по ходу замовив сйомничок, тому що потрібно буде стягувати підшипники із цього якоря і переставляти на новий. І тут у нас комплект щіточок новеньких. І маємо якор із новенькою обмоточкою. Ну що ж, приступимо до установки. Перше, що ми будемо робити, це поставимо сюди новеньку обмоточку. Зараз будемо витягувати стару. Це поки що в сторону. Так, будемо розбирати. Якор поки хай тут полежить. Щоб дістати нам обмоточку, нам потрібно добратися до проводів. Так, відкручуємо болтики. Так, болтики ми відкрутили, тепер потрібно зняти цю накладочку. Зробили ж так, що навіть не підлізти. Або я зараз собі пальці подриваю, або щось поламаю. О! Зняли накладочку, слава Богу. Тепер потрібно розсоєдинити дві половиночки. Так, добралися до серединки і відключаємо провода від обмоточки.
так, у нас на обмоточку йде 3 провода. Один, другий і третій. Відключаємо їх. Так, а цей третій проводок доведеться перекусувати. Так, все, ми відсоединили всі проводки. Тепер викручуємо обмоточку. І так, виколупали нашу обмоточку. Як ви бачимо, в плачевному вона стані. Добре, зараз я почищу тут все всередині і ми будемо ставити новеньку обмотку. І так, відчистив я трішки від грязі й тирси корпус. За 8 років пилочка ні разу не розбиралася, тому грязюки тут дофіга і трошки. Так, стару обмоточку поки приймаємо і будемо пихати туди новеньку. Так, потрібно ще якось проводки туди завести. Пази. Так, ще десь третій проводок. Так, пролетів паза. Тепер можна садити до кінця обмотку. О, все. Так, все, наша обмоточка сіла до кінця. Проводки ми вивели і можна тепер її прикручувати. І так, все, обмоточка на місці. Давайте тепер будемо підключати назад всю цю трахомудрію. Так. Так, що у нас тут по проводках? І так, підключаємо проводки в зворотній послідовності, які ми їх відключали.
перше, що ми підключимо, це сюди червоний. Так, один є. Тепер сюди йде коричневий і від конденсатора. Сюди підключу його. Так, слідуючи підключаємо до кнопки. Значить, у нас йде один сюди. Ой, де отверточка наша? Так, і один іде сюди. Так. Тут є. І залишається у нас ще один проводок. Тут потрібна буде термоусадочка, щоб його заізолювати. І так, ми підключили всі наші проводки по феншую. Все закріплено, все заізольовано, все тримається. І можна збирати цю ручку. Так, здається, все на своєму місці. Зараз почистимо кришечку. Так, нічого не забули. Здається, ні.
Так, все, ручку склали, обмоточку поставили. І тепер будемо займатися якорем. Перше, що нам потрібно, стягнути. Шестерня і так знімається. Зараз будемо знімати подшипники, ставити на новий якорь. Так, і тепер за допомогою купленого стьомничка будемо знімати подшипники. Так, сйомничок, сйомничок, сйомничок. Один подшипничок є. І залишається ще один. Все. Секунда діла, два подшипника зняти і зараз будемо садовити їх на новий якорь. І так, капнули трошки масличка на вал, щоб подшипники наділись легенько. Все ідеально. Шестереночка надівається без фіксації тут. І збираємо тепер. Ставимо на місто якорь, прикручуємо редуктор і зараз поставимо цю кришечку. Так, як вона тут має бути? Здається, отак. Не так. Значить, отак. О, все. На місці. Кидаємо якорь. Так, здається, подшипник сів на місто. Так, все нормально. І прикручуємо редуктор. Так, це ще геморой підключити провода. Так, один іде десь тут. Так, один проводок підключили, а інший контакт. Так. Так, здається, підключили інший проводок. Тепер нам потрібно його сумістити. Так, є проводки. І болтики тепер. Ой, 4 болтика.
Так. Все. Так, все склали. Нічого ніде не треться. Ну що, ставимо на місто новенькі щоточки. Так, де наші новенькі щоточки? Ну що ж, цепляємо цепок і будемо перевіряти. Так, ну що ж, ми склали нашу пилочку. Давайте зараз її підключимо. Момент істини. Як ляля. Новесенька. Так, що ми зараз кокоряху якусь принесемо? І так, я приніс дровиняшку. Зараз спробуємо пилочку під навантаженням. Ніяких проблем. Як нова. 900 гривень за ремонт, замість 1800 на нову. Думаю, ще років 8 прослужить. Ну що ж, на цьому відео по ремонту завершено. Якщо було воно для вас корисне, не забуваємо за лайки. При бажанні підписуйтесь і до зустрічі на моєму каналі.